Вихованці Одеської спортивної школи номер 1 вибороли призові місця на Всесвітньому чемпіонаті із спортивних танців у Польщі. Чемпіонат проводили серед усіх вікових категорій та серед різноманітних стилів танців. Серед молоді та професіоналів пари з Одеси посіли найвищі призові місця. На світовій арені Україна займає лідируюче місце із спортивних танців, а головними конкурентами є спортсмени з Росії, Китаю та Італії. Але змагання відбулися, а тренуватися спортсмени почали ще більше. Кирило та Ганна займаються танцями з малку, а у парі танцюють останні 8 років. У Польщі їм вдалося вибороти третє місце у категорії професіоналів. Також вони кажуть, що один за одного тримаються дуже міцно, бо досягти такого успіху можливо тільки завдяки спільній праці. Саме завдяки танцю у стилі фокстрот Кирилу та Ганні вдалося вибороти перемогу у класичній програмі та перевершити пару з Росії. По-чесному сказати, не мы друг чтобы друга искали. Чтобы все параметры совпали, да. Да, не мы друг друга искали, это родители да, друг друга нашли, наши мамы. Но это были тогда маленькие, когда встали в пару. Мы стандартисты, там, где-то 2.5 года назад мы бросили танцевать латину, перешли, то углубились в стандарт. Европейскую программу. Любимый танец мой, фокстрот. Да, ее тоже. То есть наш фокстрот. Зазвичай на світових чемпіонатах пари змагаються у трьох програмах. Загальна, де їм потрібно представити 10 різноманітних танців, та класична і латиноамериканська, до яких входять по 5 танцювальних стилів. Зі слів тренера Віктора Палія, вибороти повний комплект нагород одеситам вдалося саме завдяки карантину. Через те, що тренуватися було заборонено, спортсмени проводили онлайн-заняття та під час пандемії значно покращили свою фізичну форму. З однієї сторони, карантин повлияв в лучшу сторону. Чому? Тому що обычно у нас очень много соревнований и недостаточно времени проанализировать какие-то ошибки, какие-то там моменты, поменять программу. Здесь мы спокойно все лето готовились и, в принципе, я думаю, что довольно-таки успешно. Аби досягти таких успіхів, пари проводять тренування щодня, а хтось навіть і по кілька разів на день. Одесити посідають одне з провідних місць у спортивних танцях в Україні, каже тренер, через що їм періодично пропонують представляти на світових змаганнях інше місто або навіть іншу країну. Але одесити у своїй більшості відмовляються від таких пропозицій, запевняє Віктор. Ще одними призерами світового чемпіонату серед одеситів стали Артем та Діана, які перемогли відразу у 2 номінаціях – у загальній та латиноамериканській програмах. Кажуть, що готувалися до цього чемпіонату весь час, який танцюють у парі. Ми в парі стоїмо відносно недавно, ми стоїмо 1.5 роки в місті. И вот все это время, как бы мы готовимся, мы буквально каждый день в зале и даже во время карантина. Вот там мы буквально только первое время сидели, то есть потом начались онлайн занятия. Мы занимались онлайн у себя в квартирах, дома. А потім, як тільки розрішили, ми одразу ж почали займатися в залі. Через те, що під час пандемії велика кількість танцювальних пар розійшлися, багато спортсменів вимушені шукати собі партнерів з інших міст, через що більшість переїжджає у столицю, де кращий рівень професійної підготовки і більше вільних партнерів. А ось партнери взагалі у дефіциті, бо в дитинстві батьки не віддають хлопчиків у танці, каже тренер. В нашому регіоні рівень танцювання, якщо ми будемо порівнювати з прошлыми там годами, он немножко падает. Почему? Потому что многие хорошие танцоры, они уезжают в Киев. Наступні міжнародні змагання будуть проходити в Одесі у середині листопада, а всі пари підготують 10 обов'язкових танцювальних програм.